Чесно чи не чесно у такий спосіб спекулювати на почуттях та бідності людей? Є верстви населення, які не відмовляються від такої допомоги. Я взяв, якби дали, я живу в питомнику. Смотря які продукти, якщо правильне питання, збалансоване, то забрала б. А якщо єрунда, то навіть би не брала. Брати не потрібно, але в нашому суспільстві виходить, що люди беруть за рахунок того, що немає нормальних доходів, щоб себе забезпечити. Та все. Ви б взяли? Взяли б. Проте багато хто вважає, стояти в черзі за таким пакунком – прояв підкупності до своєї особи. Ну, воно виходить, вроді, як нечесно, щоб взяти. Я ж кажу, тоді виходить, треба голосувати за того депутата, з якого я візьму оде тут пакунок. Я думаю, що, навірно, ні. Ні, категорично ні. Тому що це та сама корупція, про що ми весь час говоримо, боремося начебто, але це ще гірша корупція, чим яка може бути. Тому ж як це може бути, чому це не можна його наказати? Це підкуп виборців. Скільки живу і вони дають, я ніколи навіть і не звертаю уваги на те. А зважаючи на те, що зараз таке скрутне становище в країні, все. І теж не беру. Я обійдусь. Ольга Лучинська, Ігор Павлюк. Новини телеканал ТВ7+.